Значить, я наголошую, що цій дівчині ми кажемо зараз так. Доброго вечора. Здравствуйте. Ну, дивися, ти закінчуєш кастинг цього сезону, міжнародного 6-го сезону, а сусіда досі не натиснув кнопку. Золоту. Ліна, ти моя остання надія. Окей, я постараюсь. Я тебе благаю просто. Я Ліна. Паш. Закарпаття. Приїхала, але проживаю в Києві вже 5-й рік. Прийшла шукати, як ти кажеш, своє щастя в столиці. З невеличкого селища, але дуже-дуже гарного. Хто з цього стидається? Аліна не стидається. Так, я з села. Я їздила на уроки з музики за 150 кілометрів від свого селища, щоб хоч якось розвиватися. Тому що, на жаль, у нас, ну, як такової нормальної вокальної школи не було. З 13 років маршрутками добиралась до Ужгорода сама дитина в 13 років. Сніг, в дощ, неважно, яка погода. Та 5 років у столиці змусили мрійницю з маленького селища засумніватися в тому, що вона зможе. Я часом дуже так жорстко борюсь з собою. Я розумію, що мій якийсь оцей от страх, ні, я не готова, ні, так краще я це не зроблю. Він заважає мені робити щось хороше. У мене є мрія. І вона дуже чітка. Я її бачу, до речі, часто в снах. Я тримаю в руках мікрофон. Я знаю, що я виходжу, і мені є що сказати. Без ніякого сумніву. Я виходжу із впевненістю, що мене там чекають. Здравствуйте! Здравствуйте! Такая красавица! Дуже дякую! Замечательно! Что вы нам споете? Это James at Last. Давайте ее. Красуня. At last, yoo-hoo!
could speak to you. Oh, come on. I dreamed that I can call my own. I found the chill to press my cheek to. I dreamed that I have never, never known. Oh, yeah. You smile, you smile. Блискуче закінчення кастингів. Дякую. Боже, це такі емоції. Аліна Паш, сусідів тобі дав перепустку аж в останній етап кастингів. Так що ми з тобою побачимося вже майже перед прямим ефіром. Ти ми... Серйозно? Аліна Паш, Закарпаття. А можна я підійду? Спасибі вам. Спасибі вам. Удачі, ви молодець. Молодець, я тобі дякую, ти молодець, моя пташечка, дякую тобі, дякую. Ви молодець, ви! Йо-хо-хо! Спасибо! Вам спасибо, вам спасибо. Просто в шоці. Я вперше наважилась прийти на X-Factor і, чесно, у мене зараз щось таке твориться всередині, що я вам навіть словами не можу описати. Спасибі. Це просто щастя. Приїздіться на X-Factor і буває все. Последняя учасниця, конечно, восхитила меня такой непосредственностью. Это было достойно кнопки, безусловно. Закінчилися, але